Далі до нас долучиться Аркадій Петросян, це голова Донецького осередку громадської організації «Європейська солідарна молодь». І бачу, що ви в дорозі. Власне, хочу тоді розпитати про цю дорогу, тому що побачила таке повідомлення, що безсонна ніч попередньо у вас була, тому що рухалися в бік Донеччини з надзвичайно цінним вантажем. Можете розповісти детальніше, якщо це можливо і на загал, який саме вантаж, ну і чи дісталися вже пункту призначення? Да, вітаю вас. Да, ми вже в безпеці, їдемо з командою назад. Сьогодні наша команда «Солідарна молодь» була на Донеччині, була в Константинівці, була на Бахмутській, були на Бахмутській трасі, передали 93-й бригаді «Холодний Яр» тепловізори, передали зимову форму від фонду Порошенка. Ви знаєте, я взагалі з Донеччини, ще з Горлівки, яка зараз окупована, потім переїхав в Бахмут. Для мене дуже важко знати і дивитися те, що відбувається з моїм регіоном, проте спілкуючись з військовими, допомагаючи військовим, ми бачимо позитив і бачимо горячі очі наших військових, які мотивуються і б'ють ворога кожного дня, а ми їм допомагаємо. Ми допомагали 72-й бригаді, привезли їм теж військову форму, устілки теплоізоляційні, окопні свічки, які роблять волонтери солідарної молоді. Тому така у нас вийшла позитивна поїздка. Але небезпечна. Бахмутська траса, що вона собою являє зараз? На Донеччині зараз важка ситуація. Була канонада, були постріли. Але ми як могли, так, працювали над особистою безпекою. Були в касках, були в бронежилетах. Проте це ми наражалися не на ту небезпеку, яку наражаються наші воїни кожного дня. Ну, власне, кожен вантаж волонтерський саме в район Бахмуту, в район Авдіївки, в район Вугледару, він на вагу золота. Просто тому, що там найважча ситуація. Як вас зустрічали, власне, бійці, наші воїни, що розповідали? Великий позитив. Ми зарядилися на дні вперед, і це нас мотивує працювати, коли кожного дня ми працюємо над тим, щоб шукати вантаж для військових. І коли ми приїжджаємо на Донеччину, бачимо їх гарячі очі, які кожного дня б'ють русню, і ми готові допомагати. Які найближчі плани і які найближчі цілі? Найближчі цілі – працювати також системно. Плануємо допомагати військовим шпиталям. Плануємо купити ще один тепловізор для вже нашої дружньої 93-ї бригади «Холодний Яр». І далі будемо думати. Допомагати потрібно кожен день. Тут, до речі, питання таке суто психологічне. Всі ми так чи інакше вигоряємо, відновлюємося, потім знову вигоряємо. У волонтерів це особливий режим, тому що нон-стоп і тому що небезпека. Як ви відновлюєтесь, якщо відчуваєте вигоряння? Знаєте, у волонтерів це не кожного дня. Кожного дня все ж таки у наших Збройних сил. І зараз, коли йде така сильна бійка з таким серйозним супротивником, особисто мені не до вигоряння, тому потрібно працювати, а відпочинок вже після нашої перемоги. Безумовно. Тримаємось. Цієї думки і тримаємось. Я дякую вам надзвичайно за те, що розповіли нам, зокрема, про сьогоднішні ваші важливу місію на Донеччину. Аркадій Петросян, голова Донецького осередку Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь», був з нами на зв'язку.